Анонсовані раніше 5 тисяч експрес-тестів для діагностики коронавірусу нарешті отримала Кіровоградщина. Учора в регіон надійшла перша партія. У разі необхідності результати за цими тестами будуть відомі вже через 15 хвилин. Про це заявила головний санітарний лікар області Надія Оперчук. Також вона додала, що Кіровоградщина повністю забезпечена діагностичними тестами. Окрім експрес, у наявності є також системи аналізу на полімеразно-ланцюгову реакцію, що дають високоточні результати з виявлення COVID-19. На самоізоляції перебувають 140 жителів Кіровоградщини, які повернулися із-за кордону. Цифри посадовці озвучили за період із 19 по 25 березня. В місті Кропивницькому перебуває 49, в місті Олександрії – 15, в Світловодську – 4, Гайворонський район – 4, Долинський район – 42, Добровеличківський район – 1, Знам'янський – 2, Компаніївський – 2, Маловицьківський – 5, Новгородківський район – 2, Новомиргородський – 5, Новоукраїнський – 1, Олександрівський – 2, Олександрійський – 1 і Онуфрівський район. Втім, окремі території повідомляють дещо інші дані. Наприклад, ще два дні тому на офіційному сайті Долинської мерії опублікували, що в місто із-за кордону повернулися 52 людей. Натомість в області говорять лише про 42 і то на весь район. Про Петрівський взагалі інформації не надали, хоча вчора очільник району Валерій Бульбот заявив про понад 30 жителів, що приїхали із заробітків. У нашому районі нарахувалося 33 людини, які повернулися з-за кордону. Є ті, хто самостійно звернулися і надав про себе інформацію, про когось надали селищні ради. Списки у нас є. Хочу звернутися до заробітчан. Будь ласка, дотримуйтесь усіх вимог, залишайтеся вдома відповідно до чинного законодавства. Місто світ повернувся з-за кордону, майте на увазі. З такими повідомленнями нині жителі області телефонують правоохоронцям та органам влади. Нерідко скаржаться на недотримання приїжджими карантину і самоізоляції на 14 днів. За останні 5 діб на 102 звернулися майже 20 кропивничан. Правоохоронці проводять профілактичні бесіди, спілкуються з ними по телефону, роз'яснюють про те, що необхідно в період карантину залишатися вдома, аби не ризикувати своїм життям та життям оточуючих. Акцію особливого періоду «Ми на відстані, але ми разом» ініціювали волонтери Кропхабу в Кропивницькому. Вони збирають тканини, нитки та інші підручні засоби, з яких шитимуть маски, а також інгредієнти для засобів дезінфекції. Усе це передаватимуть військовим на передову, поліцейським і медикам. Акція стартувала у понеділок. І з того часу вже пошили 300 масок, частину з яких сьогодні вночі передадуть на схід. Також збирають кошти на захисні костюми для лікарів. Мета нашої акції – сказати, що ми вдома, але ми поряд, да, підтримуємо тих, хто стоїть зараз на передовій, як і тут в місті, так і на сході країни. Тому ми маємо захистити наших лікарів для того, щоб вони продовжували свою роботу. Волонтери звертаються до небайдужих підтримати ініціативу. Якщо не матеріалами, то допомогти шити маски або ж фінансово. Реквізити і номер телефону для довідок ви бачите на екрані. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Слухачки університету Срібного віку, представниці ветеранської організації, працівниці культури та центру ІДЮЦУ разом із ательє взялися шити маски в Бобринці. Уже виготовили 300. Усі роздали за потребою жителям міста. Матеріал на маски передали небайдужі. Акцію планують продовжити, доки буде така необхідність. У Компаніївській ОТГ комунальники проводять дезінфекцію громадських місць. До роботи задіяли 10 працівників селищного підприємства «Благоустрій», працюють у дві зміни по 5 осіб. Обробляють розчином хлору. У Компаніївській об'єднаній громаді проживає трохи більше 6 тисяч осіб. Заходи з дезінфекції розпочали 23 березня. Дезінфікуються місця з масовим перебуванням людей, дитячі майданчики, лавки, тротуари. І ці заходи будуть проведені до кінця карантину. Засобів з дезінфекції на даний час достатньо. Також дезінфекцію зупинок проводять у Світловодську. Як повідомляють у тамтешній міськраді, обробка відбувається в нічний і в ранішній час. Для дезінфекції використовують розчин 1% концентрату препарату Ласепт Форте. Всього у Світловодську 60 зупинок.
Полтавчанин і Кропивничанин очолили два райони на Кіровоградщині. Головою Маловиськівської райдержадміністрації став підприємець Ігор Гребенюк. У торішній декларації він вказав заробітну плату трохи більше 19 тисяч гривень. Готівкою родина Гребенюків мала ще 220 тисяч гривень, 23 тисячі євро і 30 тисяч доларів. Новим очільником Світловодщини став Віктор Селич. Проживає він у Кременчуці. До призначення головою РДА обіймав посаду начальника в управлінні кіберполіції Східного регіону. За минулий рік заробив понад 700 тисяч гривень. Плату за комунальні послуги на час карантину не відтермінують. Про це нагадують споживачам в обласній енергопостачальній компанії. За світло радять жителям Кіровоградщини сплачувати дистанційно трьома способами. Во-первых, на нашем сайте, перейдя в раздел «Оплата», вы попадаете на страницы соответствующих банков, настроенные на оплату конкретно за электроэнергию на спецсчет ТОВ Кировоградской областной энергопостачальной компании. На страничке Facebook мы также разместили эти ссылки. Во-вторых, можно оплатить через платежные интернет-сервисы любого банка, который вы предпочитаете. Или платежные сервисы EasyPay, Portmoney, LeakPay и так далее. В-третьих, через платежные терминалы. Кстати, платежные терминалы, установленные на территории наших центров обслуживания клиентов, работают в штатном режиме. Побороти коронавірусний стрес допомагають троє кропивницьких психологинь. Консультації жителям обласного центру розпочали надавати сьогодні. Робитимуть це щосереди онлайн упродовж півтори години. Як отримати пораду, шукайте інформацію на сторінці Центру психологів практиків Кропивницький у Фейсбуку. Зараз складний для людей час, не всі адаптуються. Жити в умовах карантину, а дезадаптація в психології, ну це прямий шлях до неврозів. До неврозів, до конфліктів, до різних таких негативних емоційних станів. Тому ми вирішили, зараз всі ми працюємо в онлайні, ми вирішили робити ось таку групу взаємодопомоги, де люди можуть і поспілкуватися, і отримати пораду. За даними синоптиків, очікується погода переважно з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 8 до 13 градусів із позначкою плюс. Вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу вище нуля. По місту в день очікуйте від 6 до 8 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.